участь у проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». На зборах селян вирішили два основних проблемних питання на нашу громаду було. Це капітальний ремонт фельдшерсько-акушерського пункту нашого і перекриття даху в школі. Під час таємного голосування 84 людини підтримало капітальний ремонт ФАПу, а 73 проголосувало за школу. Small amounts of resources from the European Union, from the United Nations to help the village. Ми раді були вкласти, ну, чи провести фінансування, хоч воно не було таким великим. What's most important is what you yourselves have put forward in this. Але найбільш важливо те, що ви вклали в цей проект. Ми заохочуємо вас для того, щоб ви заохотили інші громади, щоб підніматися, допомагати самим собі і будуватися, відбудовуватися. Коли відкрита клініка? В які години? З 9 до 5. А скільки у вас тут працює людей, медперсоналу? Двоє працівників. Двоє молодший. І санітарка. Троє. Вагітних нас 9. О, there are 9 pregnant women. На вересні очікуємо бебі-бум. Oh. 158 over 91.